Лікарня на цьому місці у Заліщиках працює з 1896 року. Такої глобальної реорганізації ця споруда за більше як 100 років не бачила. Капітальна реконструкція 6 будівель і зведення ще 4 нових корпусів. Прокладення нової теплотраси, водогонної каналізації, повне переоснащення медичного обладнання. Усе зроблено за 10 місяців з ініціативи та коштом уродженця Заліщицького району Дмитра Фірташа. Я сьогодні доволен тим, що ця лікарня, ну, по крайній мірі, те, що ми бачимо по рахунку, вона може обслуговувати порядка 50 тисяч чоловік в рік. Це достатньо, я не кажу, що це дуже великий, але, по крайній мірі, це достатньо немаленький процес, який може бути. І він може дати дуже якісне і важливе, скажімо, обслуговування, тому що у вас є сьогодні все обладнання, яке тільки може бути. По крайній мірі, я сам слідив, сам смотрел, що вибирають. Під час урочистостей голова Заліщицької райдержадміністрації Дмитру Фірташу і голові Тернопільської облдержадміністрації вручив відзнаки «Людина року». Міський голова Заліщик повідомив, що Дмитро Фірташ став першим почесним громадянином в історії цього міста. Усе це – вияв вдячності за лікарню, де пацієнтами будуть мешканці не лише Тернопільської, а й сусідніх Чернівецької та Івано-Франківської областей, де районні лікарні такого обладнання і таких можливостей, як в Заліщиках, не мають. Одна мета – це допомога людям. І я, як керівник сусідньої області, щиро радію разом з вами за наших сусідів, за те, що вам це вдалося. Ми межуємо в Чернівецькій області, багато людей тут до нас звертається і лікується. Дуже сучасне діагностичне обладнання, де можна пройти обстеження всіх і лікуватися на цьому обладнанні. Наші фахівці пройшли вже, а дехто проходить навчання в різних інстанціях, щоб вводити нові технології. Особливо радіють новій техніці бригади швидкої допомоги Заліщицької районної лікарні. Одна з цих бригад не раз перемагала на всеукраїнських і була призером на міжнародних змаганнях швидких. Коли кілька років тому збирались на перші змагання, не було й карети швидкої, яка б змагатись могла. Зараз мають 6 новеньких реанімобілів. 5 автомобілів класу А і один автомобіль, от ви бачите перед собою, крафтер, автомобіль Volkswagen, це класу Б. Значить, автомобілі повністю комплектовані всім сучасним обладнанням. Автомобілі прийшли тільки вчора, але з технікою ми знайомі, з цією апаратурою ми працювали, вчилися, готувалися. Ну і я думаю, що жителі району, казав Дмитро Васильович, найбільше потерпають. Я думаю, що в даному випадку вони отримають той шанс, щоб вчасно доїхати не тільки до районної лікарні, а й отримати спеціалізовану допомогу у обласних і київських клініках. А перемоги на міжнародних змаганнях швидких будуть? Я думаю, що це стимул, додатковий стимул поїхати, похизуватися, ну і підтвердити свій рівень. Реорганізацію первинної ланки медицини, зокрема переобладнання ФАПів, амбулаторії, медпунктів, на Тернопіллі планують завершити в першому півріччі наступного року, каже голова облдержадміністрації. Та в переоснащенні лікарень без меценатів, визнає, не обійтись. До реформування медичної галузі в області немає жодного бізнесмена, всі підключилися. Тут, звичайно, все на себе взяв Дмитро Васильович Фірташ, але ми по інших районах розподілили відділення. Іде потужніший керівник, чи це аграрного господарства, чи це промислового підприємства, він бере на себе відділення, а де-не-де копіруються 2-3, і ця робота проводиться в кожному районі. 21 мільйон українців живе в селі чи в таких маленьких містах, як Заліщики. Якість медичного обслуговування там і в столиці чи в містах-мільйонниках незрівнянна. Та переконаний Дмитро Фірташ, цю прірву в якості життя українців можна подолати. Поэтому надеюсь, что вот этот пример, который мы сегодня делаем, и будем продолжать его делать и в других местах, то есть я думаю, что и то, что сегодня сказал губернатор, что местные бизнесмены, которые здесь есть в области, если каждый подключится и что-то даст свое, то я надеюсь, мы потихоньку, потихоньку поднимем это. Спасибо.